Ми живемо в демократичній країні, тому я спокійно відношуся до мирних зібрань. Єдине прохання у мене до організаторів таких мітингів все ж таки організовувати їх відповідно до чинного законодавства України. Незважаючи на це, сьогодні вранці, коли я отримав вже за фактом повідомлення про проведення цього заходу, бо за правилами і за законом передбачено, що за 3 дні до проведення заходу заявники мають подати заявку до міської ради, бо це на території міста Чернівців, і після цього міська рада повідомляє органи Міністерства внутрішніх справ України і обласної державної адміністрації обласної ради про проведення цього заходу. Незважаючи на невідповідність процедури проведення цього заходу закону України, я ставлюся до цього абсолютно спокійно, закликаю учасників цього заходу теж абсолютно відповідати мирному характеру цього зібрання. Стосовно же, вже розійшлися, да? Ну, це цього і слід було очікувати, бо відчувається штучність такого заходу, тому що коли вимагають від обласної державної адміністрації або обласної ради відміняти закони України, прийняті Верховною Радою України і підписані президентом України, це не є повноваження обласної державної адміністрації, обласної ради. Я дуже просив би всіх дотримуватись Конституції і закону, бо у кожного закону, коли він набув чинності, є практика застосування цих законів. Мені дуже не хотілося б, щоб практика застосування законів, які були прийняті Верховною Радою 16 січня, розпочиналася в Чернівецькій області.